День, який поділив наше життя на до та після. День, який змінив кожного з нас. День, коли ми втратили все. Хтось з дім, коханого чоловіка і дружину, дитину, сусідів, рідне місто. Мирне небо, безтурботність, дитинство, подорожі. Студентське життя, шкільних друзів, випускний. Весну та літо, улюблену роботу, мрії, цілі. Можливість танцювати та відчуття легкості. Віру в Бога, відчуття радості та оптимізму. Спокійний сон, надію, кумирів дитинства. Відчуття безпеки та плани на майбутнє. Але за цей час ми здобули єдність, свободу, віру в людей, віру в ЗСУ, незламність, нових друзів, нових сусідів, а хтось кохану людину, підтримку всього світу, віру в себе, вміння пробачати, відпускати і приймати. Навчилися ділитися останнім, молитися, захоплюватися мужністю наших воїнів та сміливістю українок. Навчилися міцніше обійматись, цінувати зустрічі, відповідати на запитання «Як ти?». Здобули нових кумирів, нові імена. Затамуйте подих, закрийте очі і просто слухайте.
Всім добрий вечір. Дякую, що завітали на концерт, послухати музику. Це був твір, написаний на другий день війни. Не знаю, як ви її зустріли, якщо можна так назвати, але в мене це було дуже емоційно під тиском. Я не міг повірити, що у 21 столітті може бути така війна, такі речі. І я не їв, я не міг їсти, я не спав. І на другий день просто сів за фортепіано і написав цей твір. Відповідно, ще заграю 4 твори зі свого альбому. І тайм, і далі буде частинка вже більш імпровізаційна. От, основне сказав, дякую. Хочу сказати, що цей твір спочатку мусив мати, чи планував я назвати його інакше. Його основна тема написана від моїх переживань і ставлення до російської пропаганди. Тому хотів поділитися, трошечки програмно розказати, як в моїй голові це було. І згодом я дописав інші моменти, і як хто стежить за мною в інстаграмі, то я робив опитування, як ви цю музику відчуваєте. І та то її назва українською, що це світ, перевернутий з голови до гори дригом. І я мусив написати цей альбом, в ньому дуже багато болі, нашої болі спільної, української. Так. Але надія завжди є і світло завжди є.
Дуже дякую. Хотів ще розказати трішки про твори і взагалі поговорити з вами, якщо ви не проти. Ви не проти? Окей, дякую. Відповідно, останні два треки – це «Боротьба», перед цим був, а цей трек я назвав, що після всього, після війни, тобто після того, як все закінчиться, я відчув такі емоції, власне. З приводу вокзалу, там. Як ви взагалі про мене дізналися і як так відбулося? На другий день війни продовжуємо історію. Та? Я не їм, не сплю, я переживаю, я в телеграмі, на новинах, мабуть, як і кожен із вас. Ось, в свідомість якось довантажується, що це правда, що почалась війна. То якось, не знаю, не хотілося вірити там, до останнього. І хочеться бути корисним. Українці, пам'ятаєте, ми зараз дуже згуртовані, але от цей перший момент піковий, коли ми всі почали об'єднуватись, це було дуже сильно. Розкажу вам приклад, як це все працює. Вирішила, от моя дівчина порадила, що можна пограти на вокзалі для людей. От. А в мене досвід гри, в принципі, в такому форматі був, тому що в 2014 році, коли був Майдан, я вчився в Житомирському музичному училищі, і там стояло піаніно, тоді був такий як флешмоб, багато виставляли фортепіан і у Львові, я пам'ятаю, було на вулиці, можливо, і в Луцьку у вас. Ось. І ми ходили, грали, і дуже було класно, насправді, дуже було прикольно, тому що люди співали, об'єднались, ну, зокрема, в принципі, що і сталося на вокзалі. І про міцність українського духу і про швидкість. Значить, мені ця ідея сподобалась, але я сумніваюсь, тому що суспільство може сприйняти це неоднозначно. Типу, ти у нас війна, ти знайшов час, хлопче, грати. Може бути осуд, може бути хейт. Я не знаю, чи люди до того доросли, але поки не спробуєш, не дізнаєшся. От, забігаючи наперед, спойлер, за весь час один хейтер у мене тільки був. Жіночка, яка російська, сказала, що ти здесь граєш. А я кажу, так, у нас війна, а я кажу, ну, слухайте, я підтримую людей, як можу, типу, щоб, що нам плакати всім сидіти, типу, як війна. Вона каже, а, понятно, і пішла. Ось, тому, да, був такий момент, а до чого я вів? А, що так, я сумніваюсь в ідеї, типу, і я закинув в Інстаграм, що от в мене є така ідея, типу, як народ визнає, щоб зреагувати як люди, ну, віднесуться до того. Всі кажуть, да, звісно, роби. В мене в підписниках була знайома начальника вокзалу львівського, вона зразу йому написала, сказала, типу, тільки треба було знайти фортепіано. Ну, словом, я не буду вдаватися в деталі, щоб вас не втомлювати, але фішка в тому, що за годин 5 ми знайшли і піаніно, і бус, щоб перевезти, і хлопців. Коротше, все, дуже швидко все зарішало, ось так. Да, тому ось відео з Хансом Циммером ви побачили. Я плавно хочу підвести, що я буду зараз грати тайм. Окей. Thank you.
Так, моя офіційна частина, яка була запланована на цей концерт, скінчилася, і зараз буде імпровізація. Можливо, якісь кавери. Буду ловити хвилю енергетично від вас і грати. Тому просто насолоджуйтесь. Дякую.
Дуже всім дякую. Власне, ось приблизно так відбувався кожен день у мене на вокзалі. Я туди не йшов з якоюсь конкретною програмою. Чому я перед тим сказав, що класно, коли є енергетичний обмін? Тому що ти заряджаєшся від нього. І ти, як музикант, ти можеш ловити певні настрої людей. Тому що на вокзалі були різні настрої людей. Від паніки до радості, до істерики. Я вперше в житті бачив, як билися жіночки таких років 40 за чергу до потягу на полі. Ще перший раз в житті. Реально билися. Дуже агресивні люди. Капець. То я приходив без програми і просто грав от те, що бачив, те, що намагався висловити. Ось. І вирішив поділитися з таким форматом з вами. І якось насправді не хочеться закінчувати. Тому я ще просто для вас пограю. Окей? Thank you.
Дуже дякую, гостинний Луцьк, як завжди. До речі, в мене в біографії один з перших сольних концертів також був у Луцьку. Але не пам'ятаю заклад. Та, ось, я все одно не пам'ятаю, але це він. Та. Ось, та. Дуже дякую за теплу атмосферу, ви гостинні, чудові. Був радий поділитися з вами частинкою своєї історії, тому що я можу говорити дуже довго, і там так швидко все не розповіси, але хоч трошки. Дякую, що ви круті, концерт закінчено. Та. Дякую. Добре, якщо ви встали, тоді треба заспівати гімн України, певно. Але ви мені допомагаєте, з вас вокал, з мене супровід. Я дуже дякую, що кому? Дякую організаторам, так. За те, що вони зробили просто. Я не знаю, як там виглядало, насправді, але мені було дуже комфортно. Я за це їм дякую, за можливість виступити, приїхати. Запрошуйте ще, обов'язково приїду. Та, планується новий ще альбом у мене, тому так, дякую. Концерт організовано івент-агенцією Feel Good за підтримки Музею сучасного українського мистецтва Корсаків, фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», консалтинг-центр, будівельної компанії «Інвестор» та «Noble Boutique Hotel».